Санкцій мало не буває. Менш ніж за добу після запровадження чергових обмежень у США заговорили про нові. Бойовики на Донбасі відкриватимуть випереджальний вогонь. Кравчук говорить про загрозу перемир'ю. Британським підприємцям платитимуть до вересня. Уряд продовжив програму підтримки бізнесу. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Кількість смертей від COVID-19 в Україні зростає. Минулої доби недуга забрала життя 185 пацієнтів. Загалом, за даними Міністерства охорони здоров'я, протягом доби зафіксовано 7235 інфікувань. Більше як 5 тисяч осіб одужали. Найбільше інфікованих виявили у Києві, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Від сьогодні обмеження червоної карантинної зони діють на Житомирщині. Раніше їх запровадили на Прикарпатті та Буковині. Із 7 по 12 березня «Укрзалізниця» призупинить продаж квитків до Чернівецької та Житомирської областей. Запровадження жорстких карантинних обмежень обурило підприємців у Чернівцях. Вони вже не вперше за час пандемії вийшли на пікет. Цього разу апелювали до Конституції, вимагаючи від влади забезпечити їм право на працю. Утім, головним чинником обурення протестувальників стали не стільки самі обмеження, а те, що вони, за словами самих пікетників, діють вибірково. Мій колега Іван Сирецький вислухав міркування чернівчан. Дозволити працювати – основна вимога чернівецьких протестувальників. На пікет до ОДА вийшли підприємці Калинівського ринку – одного із чотирьох найбільших в Україні. Люди торгують переважно одягом. Більшість закупили товар в кредит. А продати його не можуть, бо з 1 березня їхня робота під забороною. Ми залежимо від сезону. Сезону зараз нема, ми в прильоті. Тої весни нас посадили, ми були... Так само украли у нас весну, ми лишились без роботи. І зараз то саме роблять. Це неправильно. Або всіх закривати, або тоді не робити вибір, що Калинку закрили, магазини працюють. Ми за справедливість прийшли, це єдине, за що ми прийшли, бо шалена несправедливість. Карантин тільки для нас, а ми на відкритому повітрі. Підприємці кажуть, через заборону працювати не мають грошей на базові потреби. Ми ні від центральної влади, ні від місцевої влади не отримали ніякої відповіді, чи буде якась допомога. Нам дайте, поки нема допомоги від держави, ми будемо вимагати право на працю. До протестувальників вийшов заступник голови облдержадміністрації, пояснив, що дозвіл на роботу ринку – компетенція столичних чиновників, і закликав до розуміння. Якщо 20 людей помирає за добу, більше 20 людей, я розумію, що вас зараз не цікавлять ці люди. Я розумію, що вас не цікавить, що 20 людей втратили близьких. Я розумію це. Але ви не хочете це почути, ви розумієте? Ви бачите лише свою проблему. Зрештою, мітингарі підписали колективне звернення до президента України і оголосили, що відзавтра відновлюють торгівлю на ринку. Ми всі виходимо завтра дружно на роботу. Да, зрозуміли? Да, робочий день, знаєте, з якої години починається? Да. Всі виходимо на роботу. Водночас Чернівецька область серед лідерів за кількістю виявлених випадків ковід. За останню добу коронавірус підтвердили ще у 500 буковинців. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У Верховній Раді депутати взялися переводити стрілки, поки що годинникові. Хочуть скасувати літній час і перевести усю державу на зимовий. Відповідний законопроект поки у першому читанні підтримали 277 обранців. Коли це може статися і чому депутати прагнуть перевести стрілки, розкаже Ксенія Барвіненко. Час перевести годинник. Фраза знайома кожному українцеві. Восени стрілочку на годину назад, а навесні – вперед. Скоро ці маніпуляції з годинником можуть стати історією. І причин тут кілька. Економічної вигоди, якою роками прикривали перехід часу, немає. Ця ідея ґрунтується на уявленнях 20-го століття. Час для економії світла денного. Вони переводили годинники для того, щоб працівники на фабриці
фабриках більше працювали. Сучасна промисловість постійно використовує світло, в цеху світло горить постійно, економія мізерна. До того ж, це великий стрес для людини. Основна ідеологія цього законопроекту – поширити природній для України зимовий час плюс 2, який відповідає поясному часу, і відмовитись від подальшого переведення годинників. Але справа ця не швидка. Спочатку треба остаточно ухвалити закон, а потім дочекатися, поки він набере чинності за 3 місяці. За цей час переводити годинник доведеться двічі. Треба змінити перехідні положення, так, щоб закон вступав в силу нормально і синхронізувався. І я думаю, що у нас буде ще 2 переходи, після чого Україна перейде до часу, те, що називається плюс 2, і далі ми зможемо користуватися єдиним часом постійно, незалежно від того, чи на вулиці літо, чи на вулиці зима. Остаточно зимовий час найімовірніше закріпиться в Україні аж у жовтні, як і у Європі. Це ще одна причина, чому депутати взялися за скасування сезонного часу. Ми підписали з вами угоду з Європейським Союзом, де передбачили, що ми синхронізуємо всі зміни, які відбуваються. Так от, директивою Європейського Союзу визначено, що 21-й рік є перехідний рік. І наш законопроект саме це і встановлює законом, як перехідний рік. Скасування літнього часу на території України повинно відбуватися максимально синхронно із відповідними змінами на території ЄС, які будуть проведені до 1 квітня. До того ж, законопроект пропонує закріпити поняття «київський час» по всій, зокрема, й тимчасово окупованій території України. На думку нардепів, це буде ще одним кроком щодо захисту територіальної цілісності країни. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Україна поновила експорт електроенергії до ЄС. Це стало можливим через потепління і зниження навантаження на електромережу, а також через повернення в експлуатацію енергоблоків, що перебували на ремонті. Зараз 12 з 15 блоків українських АЕС працюють у штатному режимі, подаючи енергію, зокрема, і в мережі Угорщини, Польщі та Румунії. Про інші новини вітчизняної економіки розкаже Анастасія Старовойт. Україна увійшла у 5-ку лідерів серед експорту курятини до Євросоюзу. І це попри скорочення поставок на майже 19%. Найбільшими експортерами птиці до ЄС за підсумками минулого року стали Бразилія та Таїланд. Україна скоротила експорт курятини в ЄС до майже 109 тисяч тонн та все ж лишилася у списку найбільших постачальників курятини в ЄС. В Україні зріс попит на вантажівки лише за лютий на 7%, а це 765 авто. Про це повідомляють в «Укравтопромі». Кількість реєстрацій автомобілів певних марок подекуди зросла на 74% у підрахунку за рік. У перерахунку на кількість реалізованих вантажних авто сума сягає майже 200 одиниць. Водночас у порівнянні з січнем цього року продажі скоротилися на 15%. Нову платіжну систему готують до запуску в Україні. Йдеться про сервіс онлайн-платежів в декількох валютах Stripe. Він працює в ЄС, Австралії, США, Канаді, Японії, Гонконгу, Малайзії, Мексиці, Новій Зеландії, Норвегії, Сінгапурі, Швейцарії та Великій Британії. У Міністерстві цифрової трансформації повідомили про початок процесу перемовин щодо запуску платіжної системи. Також в Україні найближчим часом може з'явитися ще одна платіжна система – PayPal. Восени для українців запустять загальнонаціональну цифрову телемережу. Вона матиме 12 додаткових каналів та працюватиме у форматі Т2. Про це повідомили у Держслужбі спецзв'язку та захисту інформації України. Там зазначили, що поява телемережі стала можливою завдяки скороченню філій у концерні радіомовлення та завершенню судових процесів з компанією «Інтертелеком». У складі мультиплексу працюватимуть близько 12 теле- та радіоканалів, а для його роботи будуть задіяні частоти у смузі метрового діапазону до 230 МГц. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер». Деокупація Криму потребує більш дієвих міжнародних кроків. Про це на спільному брифінгу із президентом Європейської ради Шарлем Мішелем заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, нещодавно ЄС запровадив новий пакет санкцій проти РФ за порушення прав людини. У зв'язку із цим глава української держави запропонував ввести такі ж санкції проти тих, хто чинить свавілля в окупованому Росією Криму. Я дякую за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. Водночас потрібні більш дієві міжнародні кроки –
Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Зі свого боку, пане президент, ми хочемо тісної співпраці, яка була б дійсно ефективною і сприяла деокупації Криму. Ці цінності і ця спільна боротьба, яку маємо вести ми, Європейський Союз і Україна, повинна розгортатися. Це боротьба за свободу і гідність. ЄС продовжуватиме підтримку України, її суверенітету та територіальної цілісності в міжнародно визнаних кордонах. Можливості додаткових санкцій проти Росії не відкидають у США, в разі якщо кремлівська влада і надалі порушуватиме права людини та продовжуватиме, цитую, «зловмисні дії». Про це заявив речник Держдепу США Нед Прайс. Нагадаю, напередодні Вашингтон запровадив санкції проти Кремля через отруєння та арешт Навального. Торгові обмеження наклали на 14 підприємств, пов'язаних із виробництвом хімічної та біологічної зброї. З них 3 організації розташовані у Німеччині, 1 – у Швейцарії. Також у санкційні списки потрапили 7 високопосадовців. Такі ж обмеження запровадив Євросоюз. Паралельно США ввели повторні санкції проти ФСБ та офіцерів Анатолія Чепігі та Олександра Мішкіна, відомих за справою отруєння родини Скрипалів. Окупаційна влада терористичної ДНР дозволила своїм бойовикам відкривати випереджальний вогонь по українських позиціях. Таке заявили в так званій народній міліції найманців. Отже, російські окупанти більше не намагаються прикривати свої обстріли підконтрольної Україні території необхідністю введення вогню у відповідь. Голова української делегації у тристоронній контактній групі щодо Донбасу Леонід Кравчук назвав це загрозою зриву перемир'я. Ми розцінюємо цю заяву як загрозу одностороннього виходу російської сторони з режиму припинення вогню і загрозу виконанню мінських домовленостей, йдеться у повідомленні ТКГ. Отже, нову добу на Східному фронті збройні формування Росії почали з чергового обстрілу. Окупанти відкрили прицільний вогонь із гранатометів поблизу Водяного на Приазов'ї. Напередодні російські найманці один раз порушили режим припинення вогню, а ще запустили над Луганщиною безпілотник. Українські оборонці помітили ворожу техніку та дистанційно вивели її з ладу. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували 174 одиниці озброєння та техніки бойовиків, які містяться за межами домовлених ділянок. Олександр Лукашенко погодився розмістити на території Білорусі російські літаки. Про це він заявив під час урядової наради в Мінську. Мовляв, обговорив це питання з Путіним під час недавньої зустрічі в Сочі. Про будівництво нової російської військової бази у Білорусі наразі не йдеться. Утім, Лукашенко не проти отримати від росіян додаткову зброю, аби протистояти, як він каже, загрозі НАТО. Брюссель обіцяє пришвидшитись. У Єврокомісії планують перейти на екстрене схвалення вакцин, аби вгамувати невдоволення певних країн-членів, бо Угорщина, Словаччина, Австрія, Данія відходять від загальноєвропейської схеми закупівлі проти коронавірусних препаратів. Найбільше подробиць Олена Абрамович. Годі залежати від Брюсселя. Так вирішили топ-чиновники Австрії та Данії і почали співпрацю зі світовим лідером у питанні вакцинації – Ізраїлем. Австрійський канцлер та данський прем'єр уже в четвер туди полетять, аби побачити, як їхньому колезі Бенджаміну Нетаньяху вдалося так швидко провести вакцинацію в країні. В той час як в ЄС щеплення від коронавірусу отримали лише 8% населення, в Ізраїлі це переважна більшість громадян. Влітку ми домовилися, що вакцини з ЄС для держав-членів будуть закуплені вчасно і швидко затверджені. Хоча такий підхід був принципово правильним. Європейська медична агенція занадто повільно затверджує вакцини, а фармацевтичні компанії затримують їх постачання. Австрія та Данія планують налагодити спільне з Ізраїлем виробництво вакцини. В той час, як європейська преса назвала це відходом від стратегії Брюсселя, в Єврокомісії запевнили, нічого не мають проти. Єврокомісія зацікавлена вивчити досвід Австрії, Данії та Ізраїлю. Це додасть ваги європейській стратегії вакцинації та місії з реагування на надзвичайні ситуації в охороні здоров'я. Водночас в Єврокомісії запевнили, що готові пришвидшитися з затвердженням вакцин. Там розглядають варіант переходу на екстрені процедури, принаймні для тих виробників, які вже вивели на європейський ринок ряд препаратів від коронавірусу.
Ця процедура застосовуватиметься для вакцин проти нових штамів, щоб виробники не були зобов'язані заново проходити усі процедури. Наша ціль – прискорити затвердження цих вакцин, бо часто мова про адаптацію вже затвердженої вакцини. Проте екстрена процедура означає, що з виробника буде знято відповідальність за дію вакцини, якщо раптом щось піде не так. Увесь тягар ляже на плечі країн-членів. До речі, саме до екстреної процедури вдалась Угорщина, коли затвердила російську вакцину, не дочекавшись рішення Європейської медичної агенції. Оголосили про купівлю 2 мільйонів доз російського «Спутнік В» в понеділок і в Словаччині. Протягом наступних 2 місяців ми отримуємо 1 мільйон вакцин відповідно до контракту. Тобто цього вистачить для 500 000 людей, а потім у травні та червні ще 1 мільйон. Ще для 500 000 людей. Словаччина зможе пришвидшити процес вакцинації зі «Спутнік 5» більше, ніж на 40% протягом найближчих місяців. Щоправда, попри домовлену купівлю, словацький прем'єр пообіцяв не використовувати російську вакцину, доки її не затвердить Європейська медична агенція. В Росії, до речі, запевняють, що уже подали свою вакцину на розгляд європейського регулятора. В Брюсселі ж кажуть, що жодних заявок з Москви не отримували. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Не купувати російські та китайські вакцини закликав Варшаву та Брюссель екс-президент Євроради Дональд Туск. Мовляв, Москва та Пекін цинічно просувають свої препарати, які не пройшли належної перевірки і можуть бути небезпечні. Далі про ситуацію з коронавірусом у світі у нашому огляді. Велика Британія замовила 10 мільйонів доз вакцини AstraZeneca, вироблених Інститутом сироватки крові Індії, де купувала й Україна. Індійський інститут – найбільший світовий виробник доступних вакцин для незаможніх країн, а також один з партнерів програми COVAX. Тож припускають, що це може викликати невдоволення. Мовляв, західні країни взялися закуповувати дози вакцин за рахунок квот для бідних. Уряд Британії вже заявив, що його угода не вплине на зобов'язання індійського виробника надавати вакцини біднішим країнам. В Італії уперше виявили нігерійський штам коронавірусу. Нову мутацію зафіксували в містечку Бреще на північ від Мілану. Тиждень тому цей населений пункт перевели на посилений помаранчевий рівень небезпеки. Наразі намагаються з'ясувати, скільки саме жителів встигли підхопити новий штам. За словами науковців, нігерійський вірус-мутант схожий на південноафриканський, але менш агресивний. Утім, припускають, що він може бути стійким до наявних протиковідних вакцин. Естонія посилила коронавірусні обмеження вже вдруге за тиждень. Останні дні в країні зростання захворюваності. Щотижня більше 1000 нових інфікованих. Починаючи з 6 березня, не працюватимуть на вихідних торгові центри та заклади громадського харчування. У будні бари та ресторани мусять зачинитися до 6 вечора. Пізніше дозволено продавати їжу на виніс. Раніше в країні закрили басейни, водні центри та спа-салони. В уряді Фінляндії обмірковують про додаткові обмеження щодо пересування, якщо епідеміологічна ситуація і надалі погіршуватиметься. З 1 березня в країні вже запроваджено надзвичайний стан. Закриті школи та ресторани. А вже з наступного тижня можуть обмежити вихід з дому без поважної причини. Особливо у районах з найбільшою кількістю заражень. Погіршення ситуації в країні пов'язують з британським штамом коронавірусу, який поширюється швидше, аніж звичайний. У Польщі різкий стрибок інфікувань. За добу зафіксували понад 15,5 тисяч нових заражень. Найбільше за останні 4 місяці. 309 людей померли. Більше 1500 хворих у відділеннях інтенсивної терапії. За словами медиків, багато людей потрапляють до лікарень вже у критичному стані, що значно ускладнює лікування. Тож закликають усіх не займатися самолікуванням, а вже за перших симптомів недуги звертатися до сімейного лікаря. І ще більше грошей для бізнесу, який потерпає від коронавірусних обмежень. У Великій Британії оголосили про продовження фінансової підтримки аж до вересня. Щоправда, заплатити за це доведеться великим корпораціям. Для них збільшується податок із 19 до 25%. Як уряд допомагає британцям пережити пандемію, розкаже Світлана Чернецька з Лондона.
Минулий рік став найважчим для британського бізнесу у сучасній історії. Правила роботи мінялися ледь не щомісяця, і значну частину часу заклади були просто-напросто зачиненими. Ми фінансово незалежний музей, тобто майже 100% нашого прибутку отримуємо завдяки відвідувачам, здачі залу в оренду та продажам. А оскільки ми були вимушені зачинитися, то втратили 98% заробітку, 2% надійшли з продажів онлайн. Музей легендарного письменника, як і багато інших закладів країни, сам би не впорався з наслідками 4 локдаунів. Але завдяки допомозі уряду вдалося обійтися без скорочень та продажу цінної колекції. Я абсолютно впевнена, що коли пандемія скінчиться і відновиться міжнародний потік туристів, ми зможемо знову стати на ноги. Звісно, це лише за умови, що продовжуватиметься підтримка від держави. І фінансова допомога таки продовжиться щонайменше до вересня. Про це оголосив міністр фінансів України під час уточнення бюджету на цей рік. У цій червоній валізі добрі новини для бізнесу. Держава й далі виплачувати зарплату найманим працівникам, які вимушено опинилися без роботи. На гранти можуть розраховувати приватні підприємці, готелі, заклади культури та спорту. Ми повернемося до норми. У цьому бюджеті закладено план із 3 частин, який збереже роботу та гідне проживання людей. По-перше, ми продовжимо робити все необхідне, аби допомогти людям та бізнесу у цей кризовий момент. Щоправда, ці додаткові 65 мільярдів для бізнесу спочатку треба десь узяти. Отже, уряд збільшує податки для найбільших корпорацій. Вони зростуть від 19 до 25%. Це стосується лише 10% компаній країни. І навіть із підвищенням британські податки для корпорацій залишатимуться найменшими в групі країн G7. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Працювати 4 дні на тиждень ефективніше, ніж 6. Завдяки пандемії коронавірусу в цивілізованому світі набирає обертів новий тренд скороченого робочого тижня. За результатами досліджень, подекуди продуктивність зросла майже вдвічі. Деякі компанії запровадили нововведення тимчасово, хто на кілька місяців, хто на рік. В Іспанії ввели 4-денний робочий тиждень офіційно зі збереженням зарплатні. Тамтешній уряд також розглядає можливість субсидування компаній, які пропонуватимуть скорочений тиждень. Тенденція дісталася і Японії, де у наш час існує навіть спеціальний термін «смерть від перевтоми». У японському парламенті обговорили пропозицію про надання співробітникам вихідного дня щотижня для захисту їхнього добробуту. В Омані стародавнє село на вершині скелі перетворили на екзотичний бутик-отель. Чим принаджують туристів, окрім краєвиду, дізнавалася Катерина Кравець. Це крихітне арабське село Місва Алябрієн, розташоване на одній зі скель Оманського Великого каньйону на висоті понад 1000 метрів. Ще 5 років тому воно повільно занепадало. Мешканці залишали свої домівки, побоюючи, що ті заваляться. Цим глиняним спорудам вже кілька сот років. Втім, дехто з місцевих вирішив дати стародавнім помешканням друге життя. Спочатку ми викупили 5 будинків, потім ще 10. Ідея була поєднати гарний краєвид, стародавні оманські традиції та сучасний комфорт і безпеку. Ми укріпили конструкції, зробили ремонт. Наш бутик-готель – це ніби подорож у світ душевного спокою та рівноваги. Тут можна послухати розповіді про джинів, що живуть у наших скелях, та скуштувати традиційну оманську кухню. Любителям активного відпочинку пропонують зайнятися скелелазінням та хайкінгом. Ця місцина приваблює чимало туристів, тож ми пропонуємо різноманітні маршрути. Тут можуть себе спробувати і початківці, і альпіністи-професіонали. Ми також розробляємо маршрути для піших прогулянок скелями. Для решти гостей є кав'ярні та ресторани. З початком пандемії коронавірусу на відпочинок до готелю замість іноземців потяглися жителі інших регіонів. Я з Нідерландів, працюю в Маскаті. Я вже була тут з 10 разів. І мої друзі також. Це дуже особливе місце. Я приїжджаю сюди на день-два щомісяця. Тут справді можна забути про стрес на тлі ситуації з коронавірусом. Це саме те, що потрібно. Нині в планах власників готелю розширити комплекс на скелі щонайменше до 500 кімнат. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Мільярдер із Японії шукає попутників для подорожі навколо місяця. 45-річний Юсаку Маєдзава заявив, що готовий оплатити таку мандрівку на кораблі компанії SpaceX для 8 осіб.
Кандидати мають відповідати двом критеріям – просувати будь-яку корисну для людства діяльність та бути готовими допомагати іншим членам екіпажу під час подорожі. Свій квиток до місяця японець сплатив ще 2 роки тому. Ціну не розголошують, але, за словами Ілона Маска, це були великі гроші. Місія під назвою «Любий місяць» запланована на 2023 рік. На цьому випуск завершено. Не забувайте, рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці, а ми з вами побачимося о 17:40 завтра. На все добре.